Отож, я сподіваюся, що ви вже зрозуміли, звільнення з армії – це не лише зміна роботи чи кар'єри, це дещо набагато глибше. Цей перехід впливає на нас психологічно, впливає на нас ментально. Він впливає на нас у відносинах, у контексті взаємодії з іншими людьми. Він впливає емоційно на те, як ми почуваємося кожного дня. Тому в цьому розділі я збираюся, сподіваюся, що зможу це зробити, провести вас у подорож до самопізнання, де ми подивимося на вас та дослідимо ваші почуття та емоції, те, як ви працюєте, щоб ви могли краще зрозуміти себе зсередини. Перш ніж ми почнемо розглядати практичні кроки, які ви можете зробити, щоб рухатися вперед у цьому новому цивільному житті.